теж не мовчить. І ось сьогодні навіть презентував стратегію розвитку «Нафтогазу», пообіцяв продаж акцій на форумі «Україна-30». Як бачите ви, тому що насправді треба ж все жити за чиїмись руками, і якісь підкилимні домовленості вони десь між кимось мають бути? Ну, дивіться, перш за все, треба стежити за тим, щоб не збільшувалися тарифи. І що обидва ці пани, вони одне одного варті, і навряд чи від рокіровки одного замість іншого, чи призначення одного керувати іншим. Сума для людей не поміняється. Так, 100%. Ми з вами не побачимо інших платіжок. Тобто це треба розуміти перш за все. По-друге, те, що ці пани, вони дуже тривалий час вводили в оману міжнародні інституції на рахунок того, що ми без таких тарифів не можемо існувати, бо це не відповідає ринковим умовам. І тому українці мають купувати газ власного видобутку за захмарними цінами. На початках вони нам намагалися продавати російський газ по відомій схемі. От. І ми його з вами купували і думали, що це такий патріотичний присмак, а насправді нічого тут патріотичного немає. От. Тому замість того, щоб дійсно здійснювати регуляторну політику, захищати права громадян і встановлювати умови для ринку, для того, щоб дійсно відбувся ринок, демонополізувати ринок, то вони фактично спотворили цей ринок і робили все для того, щоб ціни зростали цей весь час. Ну, я не буду говорити, скільки там людей заробляли і так далі. От. І не кажу навіть про ті 70 мільярдів, які там не дорахувалися у балансі «Нафтогазу», гривень мається на увазі. Так. То це все, скажімо так, історія для правоохоронних органів. Ви кажете про демонополізацію на ринку? Сьогодні існує така боротьба між цими панами. От ви кажете про демонополізацію, пане Вікторе, на ринку, а чи можливо це зробити, коли вже ті гравці там так міцно сидять? Ми знаємо всі ті прізвища, так, хто у нас добре заробляє на газі. Це одні ті самі олігархи, які багатіють з року в рік, просто все більше і більше, їм все мало і мало. Чи можливо взагалі сьогодні якось на корню зламати цю ситуацію і вирішити питання? Тому що пан Вітренко б'є себе в груди, каже, 6,99 можна, в принципі, залишити як тариф до кінця всього року, а не тільки опалювального сезону. З іншого боку, ми говоримо про ринок, а це ж державне втручання в ринок. Ну, тут якийсь когнітивний дисонанс. Справа в тому, що ринок, він не створений. Це, по-перше. По-друге, а хто говорить, що не буде ринковою ціною, ціна, наприклад, яка буде відповідати собі вартості видобутку і рентабельності там певній встановленій 25-30% рентабельності «Укргазвидобування». От. І хто говорить, що це не ринкова ціна? Це ринкова ціна. Просто є спекулятивна ціна, яка може коштувати нам в 2-3 рази дорожче. От. А хто говорить, що ця ціна, наприклад, вона має бути відповідною до ціни на іноземних хабах? От. Ми ж говоримо про наш внутрішній український ринок. Тому тут ці пани, певно, теж лукавлять, і вони намагаються виправдати свої захмарні зарплати і те, що ми їх утримуємо цей тривалий час. От. І насправді, бачите, ці всі питання, які стосуються прибутковості компанії, вони полягають в площині отримання ними захмарних заробітних плат в кінцевому результаті. Так, пане Вікторе, ну тут ще в цьому контексті бачите, яка непроста боротьба за просування пана Вітренка в крісло міністра і віце-прем'єра. Ну, з одного боку, безумовно, то не дуже добре, коли у нас таке така важлива сфера і таке стратегічне міністерство знаходиться без очільника, фактично такий тривалий час. А з іншого боку, те, як намагаються все-таки всадити його в це крісло, теж викликає питання. Як бачите, чи буде третє голосування, чи знайдуться, власне, голоси? Пане Вікторе, чи чуєте нас? Пане Вікторе, та почули, та? Про Вітренка, про те, чи буде третя спроба і чи треба це взагалі?
Розумієте, все залежить від того, наскільки тут присутня корупційна складова, яка переможе здоровий глузд. Якщо вона присутня і певні політики взяли на себе певні зобов'язання, то вони будуть це питання педалювати і продавлювати його стільки разів, поки Верховна Рада не підтримує цю кандидатуру. От. З іншого боку, наскільки є здорового глузду у депутатів, які мали б розуміти, що призначення такої кандидатури, принаймні для правлячої більшості, нічого доброго за собою не потягне. От. І я впевнений в тому, що можна пошукати інших фахівців, мати за собою такого шлейфу, негатив, і які теж є фахівцями в цій галузі. Так. Пане Вікторе, ми дякуємо вам, що ви доєдналися до нас. Маємо не дуже добрий з вами зв'язок, на жаль. Віктор Прошкін, політичний експерт, директор громадської організації Growford Institute, доєднувався до нашої розмови. Будемо ще говорити про цю тему далі. Доєднаємо ще спікерів до нашої розмови. Зараз подивимося, що в інформаційному просторі. Зокрема, триває форум «Україна-30». Ну і от я зазначила, що там от безпосередньо сьогодні заявив пан Коболєв про те, що буде презентував стратегію розвитку компанії до 25-го року. Та, і ось його пряма цитата. Він каже, що цей документ був затверджений Радою компанії і найближчим часом буде направлений на розгляд уряду України, тобто нашого акціонера. Окрім цього, в документі йдеться про досягнення енергетичної незалежності та безпеки постачання енергії шляхом збільшення видобутку газу, збільшення запасів газу та посилення заходів енергоефективності, тобто зменшення споживання енергетичних ресурсів. Так? Ну, також повідомив про плани виходу Нафтогазу на ринок капіталу. Не менш важливою ціллю, яка стоїть, це є не менш важлива ціль, яка стоїть на майбутнє, каже він, це виведення групи Нафтогаз на публічні ринки капіталу шляхом проведення публічного розміщення акцій компаній. Ну, таким чином це говорить про те, що в жодному разі Коболєв не налаштований ліквідовувати Нафтогаз як структуру. Так, звичайно. Очевидно. А от Ірина Волоська у Фейсбук, на Фейсбук-сторінці так от прогнозує, яким можливий бути фінал конфлікту Коболєва та Вітренка. Коболєв таки зіб'є Вітренко, це прогноз дописувачка. Вітренко, в свою чергу, зілять і нову бухгалтерію Нафтогазу, особливо, що стосується власного видобутку. Кажуть, за 6 років тільки там вкрали на 1 мільярд доларів. Руслан Кухарчук говорить, називає про те, які все ж таки ціни і збитки з державного бюджету виплачували топ-менеджерам Нафтогазу. Зарплатня їхня, місячні доходи були від 2 мільйонів до 10 мільйонів гривень. Це зарплата на бонусі. Тверезі оглядачі весь час казали, що Нафтогаз чудить і щодо концепції розвитку, і щодо зарплат топ-менеджерів, і щодо свого фінансового стану загалом. Ось. І ось тепер, коли Вітренко, продовжує цитувати Кухарчука, побився, почубився з Коболєвим і перейшов в уряд, тепер Вітренко констатує все те ж саме, що адекватні оглядачі казали постійно. Ну і висновок такий. Нафтогаз генерує збитки, видобуток газу скорочується, планові показники не виконуються, ну і грошей, звичайно, бракує. Коболєв і наглядова рада мають піти геть. Те, що, з яким клопотанням звернувся напередодні Вітренко до Кабінету міністрів. Але факт є таким. Нафтогаз епохи Коболєва-Вітренка – велика бульбашка та постановка для ФБ-хом'ячків та їхніх підписників. Обидва дуже неприємні особистості та аморальні у своїх мотивах. Ну, власне, так висловлюються дописувачі у Фейсбук-сторінці, на Фейсбук-сторінках, і говорять про те, що це не що інше, як така собі гра перед українцями. Хтось грає, тисне на тарифи, а хтось в особистих інтересах так намагається отримати крісло міністра енергетики. Маємо на увазі того самого пана Вітренка. Ну і певно до тої статистики, про яку говорив пан Вітренко, от з приводу того, що українські зарплатні, так, і поліпшення фінансового стану в Україні майже в 4 рази, спостерігається зріст впродовж останнього року, вже закинули. Це він сказав, пан Вітренко, під час свого виступу на форумі «Україна-30» і порівняв граничну ціну вартості газу із європейськими цінами і говорить про те, що не варто дивуватися, чому в нас така ціна, адже в Європі, де ми закуповуємо блакитне, також досить кусюча ціна. Але все ж таки отримав відразу відповідь від українців з приводу того, що насправді статки у Європі, можливо, за останній рік у 4 рази збільшились, натомість в Україні вони менші. Ну і так, для порівняння, прескуранту цін, який нині в Європі, так, вартість блакитного
можемо подивитися. Ціна газу на голландському хабі з постачанням зросла до 221 долара за тисячу кубометрів після минулого піку в 212. І нині в Європі справді показники газу досить таки дорожчі. А в нас тим часом спікер... Так, ми доєднаємо до розмови зараз ще спікера про енергобезпеку України. Безпосередньо запитаємо у радниці голови «Нафтогазу» Лана Зеркаль з нами на зв'язку. Пані Лано, ми вас раді вітати. Дякуємо дуже, що доєднуєтеся. Добрий день. Добрий день. Безумовно, найперше, про що хочеться поговорити, це про ситуацію з будівництвом Північного потоку-2. Яка станом наразі ситуація? Ми чули заяву російського президента напередодні, так, про те, що Росії намагаються змусити платити за геополітичний проект Україна. Яке бачення у голови «Нафтогазу», зокрема у вас, як у радника, наскільки для нас це принципово важливе питання сьогодні, взагалі добудова Nord Stream 2? Мені здається, що Путін сам сплачує високу ціну за свій геополітичний проект, яким і є Північний потік-2, тому шукає, як перевести увагу на інші напрямки. Оскільки Північний потік-2 не є економічно обґрунтованим проектом, про що весь час наголошують всі експерти, включаючи російських експертів. А що стосується того, що зараз відбувається, то російське судно «Фортуна» намагається прокладати трубопровід самотужки дуже повільно. І зважаючи на те, що «Фортуна» вже сама під санкціями, постає питання щодо того, як нова американська адміністрація буде впроваджувати власні закони, застосовувати ці вже норми, які в них є в наявності і в арсеналі. Тобто, фактично, у нас зараз сподівання на нову адміністрацію Сполучених Штатів і на пана Байдена, так? А якщо апелювати до Німеччини, Італії, Франції, чи змінилися їхні позиції щодо будівництва? Ми всі чули, що позиція Німеччини не змінилася, навіть не зважаючи на фундаментальні порушення прав людини в Росії, не зважаючи на ув'язнення Навального, не зважаючи на всі заклики зелених припинити будівництво цього проєкту і відмовитись від нього. Для Німеччини він залишається важливим і комерційним. Але при цьому я хочу сказати, що ставлення Німеччини до цього проекту пов'язане з тим, що вони не можуть вже в односторонньому порядку просто забрати дозволи, які вже надані Північному потоку-2, оскільки це викличе реакцію самого консорціуму і проекту, і буде пов'язано з довготривалими розборками в судовому порядку, з необхідністю представляти позицію уряду в суді. Тому, на наш погляд, всі в Європі чекають на реакцію нової адміністрації і безпосередньо президента Сполучених Штатів для того, щоб він поклав край цьому проекту, і все було вже зрозуміло, що Німеччина з цим просто нічого не може зробити. Пані Лано, і враховуючи ситуацію, все-таки як-не-як, але трубопровід пролягає, так, прокладаю через українські території, то Україна фізично може тут стати якось на заваді без порушення правових норм? Отут я хочу до вас поставити питання, через яку українську територію прокладається трубопровід? Ви маєте на увазі, що Україна має якесь відношення до Балтійського моря? Може, я чогось не знаю? Ні, коли я хотіла сказати про те, що українська ГТС, безумовно, є частиною нашої системи оборони, і для нас це енергетично-безпекове питання, перш за все. Свого часу ми сподівалися на те, що все-таки країни Європи виступлять в основному на нашій стороні, а сьогодні ми говоримо про те, що у пана Байдена свій порядок денний, і йому питання українське не першоважливі, скажімо так. Допоки він буде визначатися з питанням у будівництві Північного потоку. Давайте трошки розіб'ємо це питання на два. Давай. Перш за все повернемося до Європи. Європа в цьому питанні є розділеною. Не можна сказати, що всі країни Європейського Союзу поділяють інтерес Німеччини і Голландії до Північного потоку-2.
Німеччина і Голландія мають власний інтерес у цьому газопроводі, який створить для них дуже багато конкурентних переваг у всередині Європейського Союзу. Що стосується країн Балтії та Східної Європи, вони з самого початку виступають фронтом, який проти будівництва цього проєкту. Крім того, повертаючись зараз до заяв польського прем'єр-міністра, хочу звернути вашу додаткову увагу на те, як польський прем'єр-міністр відреагував на заяви президента Німеччини. І те, що відбувається зараз, яка дискусія відбувається в Європейському парламенті. І на позицію Європейського парламенту, який прийняв резолюцію, в якій чітко висловився щодо важливості недобудови і незапуску Північного потоку-2. А Байден і сподівання на нову адміністрацію, пов'язане з іншим, створенням таких умов, за яких росіяни самостійно також не зможуть завершити цей проект. Пані Лано, і на сам кінець буквально одне запитання. Як сьогодні наші міжнародні партнери реагують на ті події, які відбуваються в нашому енергоринку? Зокрема, те, що в Міненерго в такому важливому стратегічній сфері немає сьогодні очільника. Ну і ось ті баталії сьогодні безпосередньо між паном Коболєм і між Вітренком і Коболєм, так, от навколо Нафтогазу. Чи є якась реакція з боку міжнародників? Наші міжнародні партнери дуже прискіпливо ставляться до будь-яких персональних сварок. На жаль, персональна вендета, вона зараз винесена в публічну площину. Я думаю, що це політично некоректно і взагалі не сприяє розвитку держави в правильному напрямку. Тому що головне – це співпрацювати і знаходити можливі точки дотику для розвитку, а не зводити рахунки. Згодна, абсолютно. Дякую дуже, пані Лано. Лана Зеркаль, радниця голови «Нафтогазу», доєднувалася до нашої розмови. Зокрема, говорили про північний потік і загалом про ситуацію в енергетичній сфері в Україні. Шановні глядачі, хочу нагадати вам голосування нашого дня сьогоднішнього. Будь ласка, відповідайте на запитання. Воно звучить так. Чи готові ви нині через протести та мітинги захищати свої права? Бачите варіанти відповіді і номера телефонів на екрані. Визначайтесь, голосуйте. Підсумки голосування будемо підбивати у програмі «Повечір'я» о 19:15. Дякую, що були з нами. Зараз дивіться новини на четвертому. Анна Тішкос вже готова вам розповісти про свіже і головне. Дякую, колеги. Оцій годині, коли стартує вакцинація в Україні, а ще у випуску дивіться про таке. У Білорусі двом журналісткам дали